27-29 листопада в Стамбулі відбудеться синод Вселенського патріархату, який затвердить текст Томосу для Православної Церкви в Україні. І це відкриває шлях для оголошення Всеукраїнського архієрейського об'єднавчого собору в Києві. Попередньо планується, що він відбудеться на початку грудня в Києві. Це для того, щоб не було дискусій стосовно різних дат проведення собору в Києві. Ми тісно співпрацюємо з Вселенською патріархією і тому зберігаємо спокій і чекаємо на це, направду, історичне для нашої країни рішення.